Президент України Володимир Зеленський оголосив про надання імені гетьман Іван Виговський другому корвету класу «Ейде», який в даний момент будується для Військово-морських сил України. Цю інформацію глава держави оголосив під час перебування на борту корвета в Туреччині. Зазначимо, що це другий корвет класу «Ейде», замовлений для України. Вартість одного судна орієнтовно становить 280 мільйонів доларів США. Зеленський підкреслив, що указ про присвоєння імені кораблю був підписаний 7 березня, а його публікація відбудеться пізніше. Церемонія урочистого закладання другого корвету відбулася в серпні минулого року на суднобудівному підприємстві в Стамбулі. За турецькою традицією, це відбулося лише після завершення будівництва деяких секцій та корпусу. Згідно з представниками військово-морських сил, всі роботи з будівництва корвету виконуються згідно з укладеним графіком. У зв'язку з початком російської агресії у лютому 2022 року весь корабель буде споруджено в Туреччині. Варто зазначити, що конструкцію корвета було змінено за проханням українських військово-морських сил. Нововведення включають силову установку та вертикальні пускові установки зенітних ракет «Майка Вігл», що розташовані у кормовій частині корабля. Попередньо в серпні 2022 року Володимир Зеленський надав ім'я «Гетьман Іван Мазепа» першому українському корвету, який має надійти до складу Військово-морських сил України у 2024 році. Міністерство оборони України уклало контракт на будівництво двох корветів типу «Ейде» з турецькими компаніями в грудні 2020 року. Перший корвет був закладений у Туреччині у вересні 2021 року, а на початку грудня того ж року почали складати корпус корабля на суднобудівному підприємстві в Стамбулі. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.